Найщиріше вітання усім слухачам радіо НВ. Сергій Притула з вами вже у студії. Проведу дві години тут найближчих і сподіваюся, ми з вами активно поспілкуємося, як це зазвичай і відбувається у програмі посеред тижня з Сергієм Притулою. Про що сьогодні говоримо? Говоримо про переговори з Путіним тет-а-тет напряму, які анонсував Володимир Зеленський. Знову ж таки, будемо говорити сьогодні про можливе інтернет-голосування на виборах. Цікаво буде почути вашу думку, ви за чи проти. Поговоримо про голодну тусу блогерів у Львові. Вже тиждень гримить ця історія. Хочу і я її також проговорити, тому що достатньо тригернула, але там під певну призму я хочу це питання поставити. Дочекайтеся. Ну, а розпочнемо ми з перевороту в країні, який був частково анонсований, знову ж таки, президентом країни. Вперше про державний переворот президент Зеленський заявив під час прес-марафону 26 листопада. За його словами, до цього причетні представники Росії, України і, крім цього, до перевороту намагаються залучити олігарха Ріната Ахметова. Згодом сам Ахметов назвав це брехнею, ну а СБУ повідомило, що проводить розслідування за фактом підготовки окремими громадянами України та РФ дії з метою захоплення державної влади. Жодних подробиць по справі у відомстві не розкрили. Генпрокурорка Венедіктова, щоправда, уточнила, що справу відкрили 28 листопада, за два дні після заяви президента. Керівник департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Вітюк в ефірі каналу ICTV пояснив, чому так сталося. Є певні процедурні питання відкриття кримінального провадження. Тобто повинні бути достатні дані для того, щоб розпочалося саме досудове розслідування. З цим пов'язана і певна пауза. Яким чином і від кого, і звідки була отримана інформація, яка стала підставою, і з яких каналів. Я абсолютно правильно сказав пана Рахамія, що необхідно дати певний час. І на сьогодні зарано говорити про підозри чи затриманих. Ну, власне, у вас, друзі, я запитую, на вашу думку, навіщо президент зробив цю заяву про держпереворот? Чому не було це утаємничено? Чому не була ця справа відкрита? Чому не зловили тих людей? Це дійсно у нас є така загроза, на вашу думку, і президент хотів попередити про це людей? Чи, можливо, він хотів відвернути увагу від критики, яка лунає у його бік? Можливо, він хотів потролити опозицію, яка запланувала на 1 грудня акцію? 044-237-0353, номер телефону прямого ефіру, або ж ваші думки я з радістю почитаю, коли ви відправите їх смс-кою на вайбер 097-960-0960. І я одразу дзвіночок, слухаю вас уважно. Доброго вечора, Сергій. Мене звати Віталій, слухач Київ. Свою хочу вам сказати думку, що стосовно цього випадку, що озвучив президент. Дивіться, ну, я так скажу, є служби, ну, це нормально, коли є у президента служби, які там мають деяку інформацію, з якою діляться конкретно тільки з ним і не виносяться, як скажімо, з хати. Так. Тому я скажу так, дивіться, зараз це моя особиста думка. Я просто знаю там декілька своїх знайомих, безробітних, які зараз там за кошти стоять флажочками красиво і роблять свою справу. Конкретно ці люди не знають, хто заплатив ці гроші, але я думаю, що ми бачимо вже результат того, що сказав Зеленський ще до цього зборища. Тому це все проплачено, люди стоять собі, мерзнуть, знають за що це. Непогана зміна за 12 годин. Ви маєте на увазі акцію, яка відбувалася першого року? Абсолютно точно, яка сьогодні, і на сьогоднішній день, і на сьогоднішній час ще продовжує. Окей, почув вас. Ви, до речі, повністю повторюєте риторику Олександра Корнієнка, першого віцеспікера парламенту, представника «Слуг народу», який казав, що це на 1 грудня готують підвезення людей до Києва, і мешканцям регіонів пропонують 1000 гривень за день за участь у держперевороті. Коли людей збирають в регіонах по 1000 гривень в день, то це якось на переворот менше схоже. Якщо вже люди не хочуть в перевороті приймати участь безкоштовно, ну це питання питання до перевертачів. Так, а хто збирає, за вашу інформацію? Опозиція чи олігархи? Ну, є різна інформація про різні підходи, підвози завтра, я не впевнений. Ну, я так гуляю, що 1000 гривень, ну я ж не знаю, може 1000 гривень, це, в принципі, зараз погода дуже погана, може треба і 1000 давати, щоб люди так спромоглися. Справедливості заради,
дещо так суперечить чи попередньому дозвонюючи, скажу, що з ряду моїх знайомих, які виходили на акцію 1 грудня, вони всі це робили за якимись ідейним, все-таки, ідейними міркуваннями, а не за фінансову мотивацію. Тому це питання буде в підвішеному стані, те, що ви сказали. Є ще дзвінок. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий день. Добрий. Алло. Так, слухаємо вас. Я з Харкова. Дуже приємно. Я не слышу себе по радіо. Ну, ви в ефірі, ми би хотіли ваші думки почути. Ну, минутку, я в ефірі. Я з Харкова, а говорить зараз другий чоловік. Подержите мене. Ну що ж, дякую вам. Вітаємо з тим, що ви з Харкова. Ви про це двічі повідомили, але давайте послухаємо когось ще з думками, а не тільки з географічним розташуванням. А ви в ефірі, я вас вітаю. Добрий день. Я смотрел эту пресс-конференцию, через каждые 5 минут наш президент повторял, что он президент, чтобы не забыть. Ну и, наверное, решил вспомнить, как он прекрасно привлекал зрителей и, так сказать, срывал аплодисменты, будучи великим комиком вот, в квартале. Он, наверное, решил приколоться над нашей страной и, так сказать, об этом сообщил. Серйозно сприймати це невозможно, а прес-конференція – це чисте позорище. Зрозумів, я вас почув. Дякую вам за дзвінок. Продовжимо спілкування на цю тему після невеликої паузи. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою. Ми на радіо НВ говоримо про держпереворот, який поки що наче як не трапився. Та вчора відбулася акція у Києві «Захисти Україну, зупини переворот». Організатори руху про капітуляцію, політична партія Демсокира, національний корпус. Спокійно все достатньо відбулося. Люди зібрались на Майдані, потім рушили до офісу президента на Банковій, висловили свої вимоги і, власне, розійшлись, попри те, що була попередньо оголошена безстрокова акція. Я питався у вас, як ви думаєте, навіщо президент робив ці заяви, цю заяву про держпереворот? Ви мені пишете, історія свідчить, що знати можна тільки про вдалий переворот. Все інше – балачки, залякування. Адже простіше управляти тими, хто боїться. Добрий вечір. Считаю, что возможность переворота существует всегда, особенно в последние 8 лет. В 2013-м никто даже не мог предположить, что мирная демонстрация закончится войной с Россией тысячами погибших. Думаю, он пошел на опережение, чтобы в случае случившегося переворота все знали, кто за этим стоит, а не якобы народный гнев. В політичній кризі та дестабілізації України, також сценарій державного перевороту, найбільше зацікавлений Кремль. Це я вже читаю не ваші смс на Viber, а думку голови Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимира Фесенка. Сьогодні також держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що Захід занепокоєний планами Росії щодо дестабілізації України зсередини. Ну, а керівник Центру військово-правих досліджень Олександр Мусієнко в коментарі НВ сказав, що війська на кордоні з Україною Росія може використати саме в момент дестабілізації всередині країни. Є різні сценарії. Один із них – це те, що Росія може серйозно загострити військову обстановку на Сході і поряд зі Сходом створити ще один-два джерела напруги. В тому числі й воєнної напруги, можливо. І, скажімо так, це все може спровокувати певну хвилю внутрішніх протестів і нестабільності в тому сенсі, що начебто влада бездіє, нічого не робиться. Ну, власне, от та заява, що в держперевороті в Україні зацікавлена Росія, у мене викликає, ну, вже як похідне питання, а інтерес Росії в цьому держперевороті у якому випадку? Щоб переворот, щоб поміняти Зеленського на кого? Давайте поспілкуємось про це з політичним експертом, з нами Ігор Рейтерович, вітаю вас в ефірі. Вітаю. Пане Ігор, ну от кажуть, Росія хоче дестабілізації в Україні і державного перевороту у нас. А хто в Україні зацікавлений в держперевороті і чиїми руками це можна зробити? Одразу давайте відкинемо варіант там п'яту колону, різних ОПЗЖ і так далі. По-перше, ні заяв толком ніяких щодо цього не робили. По-друге, суспільство, як на мене, не дозволить.
Да, я абсолютно з цим погоджуюся, суспільство буде категорично проти цього, а інших політичних сил, які зацікавлені в державному перевороті, в Україні немає. Якщо ми маємо на увазі державний переворот, згідно класичного визначення, да, коли в незаконний спосіб там змітають владу, ставлять якийсь незаконний уряд чи незаконного президента, відміняють вибори чи проводять їх там з якоюсь дивною процедурою. Росія в даному контексті, звичайно, може бути зацікавлена в якійсь внутрішньополітичній кризі в Україні, і вона десь сподівається, що вона може випустити на вулиці чи призвести там до послаблення, скажімо, діючої влади. Але проблема в тому, що в опозиції до влади зараз дійсно перебувають ті політичні сили, які, ну, все ж таки, я не думаю, що підуть на такі крайні заходи і будуть робити щось таке, що буде підігравати на, ну, на руку, скажімо, Росії. Тому це питання взагалі перетворилося виключно на питання медійне, і запущено воно було, я думаю, ну, з різних причин, але явно це не причини, які пов'язані з можливою агресією Російської Федерації. А як ви вважаєте, ну, такі заяви, коли президент робить про можливий держпереворот і каже, що у нього є аудіозаписи цього всього, нам чекати на розслідування, нам скажуть, хто стоїть, хто поки що прихований у цій риториці президента, що це за сили, що це за люди? Тому що, ну, поки що про все це, ну, ніхто не говорить. Ну, наскільки я розумію, ще навіть нікого не заарештували з питання там спроби державного перевороту. Ну, наприклад, ми коли антивакцинатора Остапа Стахіва так заарештовують і кажуть, що йому приписують там зазіхання на зміну державного ладу, то нам все зрозуміло. А тут така серйозна загроза і, на жаль, поки що нічого в публічній площині. Ну, на жаль, від самого початку тут причинно-наслідковий зв'язок він був порушений, тому що президент не може перед правоохоронними органами озвучувати подібні речі. Він може це озвучити після, яка є коли є певна якась інформація, надати цьому політичну оцінку. А оскільки він виступив промоутером цієї ідеї, наскільки мені відомо, потім, знаєте, так почали швидко телефонувати в СБУ з офісу президента і питати, а чи є в нас якісь матеріали, що ми можемо показати і коли показати. Я більше схиляюся до думки, що ми навряд чи в найближчий час взагалі побачимо якусь конкретику по цій історії, можливо, спробують якісь різноманітні рухи, в тому числі от ті, які ви згадали, там антивакцинаторські, якимось чином до цієї тези прив'язати, сказати, що вони десь координувалися з якогось там одного центру, але в реальності прізвища, як там кажуть, імена, паролі і явки ми не почуємо, тому що видно, що ніхто серйозно цим питанням не займався. Я ще раз кажу, воно народилося як виключно питання медійне. А ось, до речі, на рахунок ніхто серйозно займався. От у нас вже був кейс Савченко і Рубана, і ним достатньо серйозно займалися, але не дозаймалися до кінця. Хоча, ну, всі бачили те відео, запис, де пані Савченко переконує офіцерів 8-го полку спецназу у тому, що вони повинні підтримати там її бажання там підірвати парламент, розстріляти, добивати з автоматів і тому подібне. І що в результаті? Нещодавно суд знову ж таки відмовився обирати якийсь запобіжний засіб для Савченко. Рубана вже давно немає на території України. Як можна всерйоз тоді ставитись до заяв про держпереворот, якщо тих, хто їх уже навіть намагався робити в Україні, абсолютно не переслідує закон? Ну, абсолютно доречний, скажімо, приклад. Тут є навіть якісь матеріали, які ми могли побачити, і кожен громадянин міг для себе зробити певні висновки щодо серйозності чи несерйозності тих чи інших дій. Але, як бачимо, навіть тут ця справа зависла, вона нікуди не рухається, але чомусь ніхто не каже, що, наприклад, там Російська Федерація хотіла використати цю дестабілізацію для вирішення якихось там своїх питань. Тому оця заява, яка прозвучала, ну, знаєте, мета цієї заяви була в зовсім іншому. Ситуативно це провести прес-марафон в тій тональності, яка є вигідна президенту, і це не вдалося. А другий момент – це якимось чином прив'язати до цього одну з найбагатших людину в Україні, щоб продовжити оті бойові дії, які влада веде проти одного з головних олігархів України. Назвемо його прізвище конкретно – Рінат Ахметов. Я вам дякую за включення. На жаль, ми вже навіть трошки перебрали час відведений. Спасибі вам величезне за ваші думки у ефірі. Це був політичний експерт Ігор Рейтерович. На цій темі крапочка. Далі будемо говорити про можливі прямі переговори Зеленського з Путіним. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут. Ну, тут, чесно.